Етер наживо на п'ятому триває. Нагадаю, що можете долучатися до наших ефірів, а точніше ставити свої запитання гостям. Заходьте, будь ласка, на наш YouTube-канал, шукайте чат, ставте свої запитання, буду їх озвучувати, дивлюся туди і зачитуватиму, власне, ваші питання. Рух АТЕШ повідомляє нам таке. Військові протиповітряної оборони Російської Федерації отримали наказ на евакуацію родин із окупованого Криму. Про це не тільки, ми далі поговоримо. Військовий оглядач Денис Попович нам на зв'язку. Пан Денис, вітаю вас. Доброго ранку. Поки про повномасштабну евакуацію військових з російських, маю на увазі, з окупованого Криму не йдеться, але перший дзвіночок є. Родини тих, хто працює в протиповітряній обороні РФ, краще звідти вивезти. Такий наказ є. Чому саме стосується це тих, хто служить в протиповітряних військах Росії, як гадаєте? По-перше, ми бачимо винищення протиповітряної оборони в Криму. Тільки вчора було повідомлення про те, що вдалося знищити... Не знищити, а, скажімо так, ліквідувати, да, заставити замовчати три дивізіони С-400 і С-300. Відповідно, є певна небезпека того, що взагалі протиповітряна оборона Криму буде знекролена таким чином, що вона стане абсолютно проникною. Це одна з причин цього повідомлення, цього наказу, яку я бачу. Може бути інші причини, може бути перекидання систем ППО взагалі з території окупованого Криму на інші ділянки, які російське командування вважатиме за небезпечні. Ми ж бачимо, що зараз активно відбуваються удари в глибину території Російської Федерації, в тому числі по аеродромах, в тому числі по нафтопереробних заводах, в тому числі по інших об'єктах. Тому, оскільки систем ППО ніколи не буває багато, цілком можливо, що Російська Федерація хоче перекидати їх на інші ділянки, яке вона вважає теж для себе небезпечним. Ну, але якщо говорити про перекидання самого окупованого півострова, чи це не означає, що Крим просто для них оголюється? Чи все-таки технічну спроможність захищати півострів, скажімо, з Донеччини, якщо вони туди перекинуть техніку? Чи з Краснодарського краю вони матимуть таке? Ні, вони не зможуть захищати ефективно Крим з інших регіонів, ані з Донецької області, ні з Краснодарського краю. Тобто там лише буде часткове покриття. А ми бачимо, що вони навіть не можуть захистити для себе окупований Крим, навіть якщо ці ЗРК перебувають безпосередньо на півострові. Тому думаю, якщо це повідомлення є правдивим, ми розуміємо, що Рух АТЕШ це неофіційне джерело, і таку обмовку треба робити. Але сподіваємося на те, що воно має під собою підстави. То це вони реально бояться або за те, що взагалі буде знищена система ППО над Кримом, або в них є певне розуміння, що її треба підсилювати ППО на інших напрямках. Ну, поки що всі ті повідомлення, які були від АТЕШу, підтверджувалися, скажімо так, але чекаємо, власне, офіційних повідомлень, ви тут слушно зауважили. Якщо говорити про сам окупований півострів, то важливі супутникові знімки оприлюднили напередодні. Журналісти проєкту «Схем» показали, власне, знищену військову техніку і в тимчасово окупованому Жанкої йдеться про те, що відбувалося, власне, минулими вихідними. Чи можете ви нам, будь ласка, підсумувати, власне, що було і які наслідки головне? Чи мається на увазі удари по ППО? Я от хочу уточнити вас. Я не можу говорити, чи саме про ППО. Йде мова про самі супутникові знімки. Я сподіваюся, ми їх зараз покажемо. В кадрі, власне, от ось так вони виглядають. Я не можу проаналізувати, власне, що на них зображено. Дуже мало взагалі супровідної інформації. Тобто є певні уражені цілі, які показуються на цих фотографіях. Я можу пропустити, що якраз йдеться, можливо, про комплекс С-400, С-300. Можливо. Ну, якщо це з Жанкой, то якраз там за повідомлені вони розташовувалися, зокрема, які системи ЗРК. Я тут теж не можу, так само не можу розібрати, насправді, що це за об'єкти, от, бо дуже-дуже погано видно. Ну, цілком можливо, що тут мова йде якраз про удари по цих комплексах ППО. Треба розуміти, що зовсім не обов'язково знищувати окремо кожну пускову установку. Можна уразити РЛС, можна уразити пункт бойового управління. І таким чином, незалежно від того, скільки пускових установок залишилося в робочому стані, цей комплекс буде засліплений, він не зможе фактично виконувати свої завдання. І вчора ми пам'ятаємо, що Генштаб повідомляв, що якраз після удару замовчали ці РЛС, вони припинили випромінювання, і таким чином можна стверджувати, що
зенітно-ракетний комплекс, принаймні тимчасово виведений з ладу, аж допоки не вдасться знайти заміну цей РЛС, там, відремонтувати її чи включити цей ЗРК до інтегрованої системи оповіщення. Це теж дуже важливо, про те, що якщо воно там не повністю знищене було, то принаймні працювати повноцінно не може. Говоримо далі, зараз доволі багато тем маємо, зараз оберу, про яку продовжуємо говорити. Давайте поговоримо, власне, ви згадували про атаки на територію Російської Федерації, і, власне, це змушує самих росіян якось перебудовувати свою систему оборони. І от ми бачимо повідомлення Генерального штабу про атаку, яка відбувалася на Новошахтинський завод на автопродуктів в Ростовській області. Ця атака відбувалася ще 5 червня, але офіційні повідомлення з'явилися лише напередодні. Підрозділи Сили оборони завдали ударів по цьому нафтопереробному заводі. Це означає для Росії мільйонні втрати в нафтопереробці і мільярдні у грошах. Я не можу пригадати, це чи не вперше взагалі ми на офіційному рівні підтверджуємо такі атаки, чи раніше теж було сказано там вустами речників Сил оборони і інших структур, що справді ці атаки відбуваються. Бо, знаєте, воно якось так цікаво було, що якісь невідомі дрони кудись летять, всі вдавали, що не знають чиї, але насправді всі розуміли, хто за цим стоїть. Знаєте, я теж боюся помилитися, але, здається, були натяки, повідомлення про те, що там може бути причетно ГУР до певних ударів, чи СБУ і так далі. Але я боюся помилитися. А от від Генштабу, от я справді не пам'ятаю підтверджень. От безпосередньо від Генштабу. От, про те, що було уражено ті чи інші об'єкти на території Російської Федерації. А загалом ця вся історія, вона вкладається в план знищення нафтопереробної галузі Російської Федерації. Ми чудово розуміємо, що цей нафтопереробний завод, він очевидно забезпечував паливом увесь південний регіон Російської Федерації. Тобто він ж мав певний сектор дії. І це головним чином про логістику. Тобто якщо було знищено це НПЗ, то ясна річ, доведеться перекидати ці потужності на якісь інші НПЗ, які там розташовані там в іншому регіоні. Це накладає проблеми на логістичне забезпечення, тобто його утруднює. А якщо і той інший, там другий умовний НПЗ раніше був знищений або пошкоджений ударами українських дронів, то з логістикою взагалі стає дуже важко. А давайте ми згадаємо, що вже літо, починається, незабаром почнеться пора, коли треба буде прибирати врожай, і доведеться робити вибір. А це ж південний регіон, там він великою мірою аграрний в Російській Федерації. Там дуже багато полів, де треба прибирати врожай. То постане питання, а куди значить, в першу чергу спрямовувати паливо? Чи то для потреби фронту, чи то для потреби аграрного сектору? Тому тут дуже багато проблем накладається. І економічний вплив і на війну, і взагалі на економіку Російської Федерації цих дій стосовно знищення НПЗ, він дуже великий. Якщо говорити про застосування іноземної зброї по Російській Федерації, що ми можемо вже зараз сказати? Тобто застосовувалося, не застосовувалося, повідомлення від медіа було про те, що вперше зброя, яка використовується літаками, нею завдавалися удари, власне, по території Росії. Чи можемо ми говорити про якусь зміну, я не кажу кардинальну, але зміну подій? Ну, стосовно удару, маєте на увазі повідомлення було Scan-News про те, що літак завдав удару по командному вузлу Білгородської області, нема підтвердження, чи це було. Але якщо припустити, що це було, то це означає, знову ж таки, знекровлення системи ППО на Харківському напрямку з боку Російської Федерації. А знекровлення системи ППО з боку Російської Федерації – це прямий наслідок того, що ми б'ємо по території РФ тією зброєю, яке було до... Пан Денисе, ми вас щойно бачимо, та продовжуйте. Так, здалося, що є перерва зв'язку. То це прямий наслідок того, що було отримано дозвіл на завдання ударів по території Російської Федерації. Система ППО раз, РСЗВ стартової позиції 2, стартової позиції пускової установки «Іскандерів» 3, стартової позиції С-300, які били по Харковій області 4. І загалом це, в принципі, значною мірою зумовило те, що вдалося зупинити наступ Російської Федерації на Харківщині. І зараз ми проводимо контрударні дії, зокрема в межах Повчанського, міста Повчанськ. Тому удари по території РФ в контексті дій на Харківщині і біля Харківщини, навколо Харківщини, вони мали значний вплив.
Зрозуміло, з цим чекаємо, власне, більше новин. Ще одна новина з Росії, хочу її обговорити. Речник військово-морських сил України Дмитро Плетенчук повідомив про пожежу на російському кораблі «Адмірал Левченко» у Баренцевому морі. Йдеться про те, що там загорівся двигун, який цей тип двигунів, власне, виробляли раніше у Миколаєві. Просто збіг подій? Ну, пан Плетенчук це пов'язав із санкціями, скільки пам'ятаю його повідомлення. Ну, от про те, що через вторгнення Росії в Україну, через війну було накладено санкції, через це не вдається належним чином, значить, утримувати в робочому стані ці двигуни. Ну, в принципі, логіка має право на існування, хоча ми бачимо, що цей корабель далеко від України, і навряд чи він якимось чином візьме участь в російсько-українській війні. Хоча факт такий, що, знову ж таки, російський флот, військово-морські сили Російської Федерації, вже можна таким чином казати, вони так чи інакше потерпають від російсько-української війни, від вторгнення Росії в Україну. Особливо в Чорному морі, м'яко кажучи. Фронтова ситуація. Напрямок Часового Яру. За повідомленням ресурсу аналітичного проєкту Deep State, росіяни захопили село Іванівське на Донеччині. Нагадую, що офіційного підтвердження, принаймні, поки що я не бачив, а поки ви відповідатиме, я оновлю ресурси всі Генерального штабу і перевірю, чи є повідомлення про це. Розкажу. Скажіть, будь ласка, власне, чи прогнозований такий результат подій саме на тому напрямку? І, власне, що там відбувалося останніми тижнями, бо фокус уваги перетягнувся у медіах, принаймні, більше до Харківської області, чи не втратили ми пильність деінде? Я говорю зараз про висвітлення, не про військових, звісно. Ну, ми, можливо, і втратили пильність. Я маю на увазі глядачів, читачів, ті, хто слідкує за подіями російсько-української війни. Трошки відволіклися на Харківщину, оскільки це новий фронт. Але я думаю, що сили оборони, командування Збройних сил України, воно не відволіклося. Тобто вони адекватно оцінюють ситуацію. А Харківщина, хочу нагадати, це був відволікаючий маневр, а основні події розгортаються на Донбасі, в Донецькій області. І Часів Яр – це один із цих театрів бойових дій, який заслуговує, скажімо так, на підвищену увагу. Ворог там атакує, ворог там намагається просуватися, він намагається діяти в лоб. Він просувається не лише на тих населених пунктах, про які зараз ми згадали, він намагається розпочав вже вуличні бої в Часовому Яру. Тобто він зараз веде бої в мікрорайоні Канал. Це менша частина Часового Яру, яка знаходиться східніше, так? Тобто за каналом Сіверський Донець-Донбас. Якщо подивитися на мапу, ми побачимо, як пролягає цей канал, він розподіляє місто Часів Яр на дві нерівні частини. Так, то східна частина – це менше, значно менше, західна частина – це більше. І от в східній частині зараз ведуться вуличні бої, ворог фіксується, присутність ворога фіксується вже на вулицях міста, і там він просувається і хоче витіснити наші війська якраз за цей канал для того, щоб продовжити операцію щодо захоплення Часового Яру. А якщо говорити про Харківщину і Сумщину, ми бачили певні провокації, які робили там кадирівці, виявилось, що все це брехня, там якісь прапори нібито встановлювалися у прикордонному селі українському. Але водночас паралельно бачу повідомлення від Державної прикордонної служби. Андрій Демченко, речник відомства, каже про те, що на Сумщині зменшилася кількість спроб заходу російських диверсійно-розвідувальних груп. Як все це поєднується, на вашу думку? Ну чому? Це можна всюди чітко поєднати. Дії ДРГ можуть зменшитися їхню інтенсивність, хоча це абсолютно не виключає, що якась ДРГ так чи інакше заскочила цей населений пункт, зняла там відповідні відео, поставила там свої ганчірі, розмістила ці відео, в TikTok, в соцмережах. Потім, великий TikTok-продюсер Рамзан Кадиров підкопив ці, матеріали і розповсюдив їх. І таким чином, він оголосив про те, що цей населений пункт було звільнено в лапках. І все. Тобто одне абсолютно іншому не заважає. Взагалі це усталена практика. Тобто диверсійні розвідувальні групи ворога, вони можуть діяти в сірій зоні. Вони можуть з пропагандистською метою заходити в певні населені пункти, там встановлювати свої прапори,
записувати відео з прив'язкою до місцевості, потім викладати їх в TikTok і з інформаційною пропагандистською метою заявляти про те, що той чи інший населений пункт звільнений для того, щоб сіяти паніку та зневіру в українському суспільстві. Це той самий випадок, я думаю, на 99,9%. Я маю на увазі випадок Сумщини, це який був те, що в кінці, значить, наприкінці неділі позавчора, селище Мрежівка. Тому, я думаю, це та сама ситуація, яка є усталена під час цієї війни. Добре, давайте поговоримо ще про одну цікаву цифру, точніше факт, який озвучив секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і розвідки Роман Костенко. Він сказав, що за травень 2024 року в Україні мобілізували більше людей, ніж за останні кілька місяців. Тобто ми можемо констатувати, що зміни до законодавства про мобілізацію діють, зрештою, хоча ми розуміємо, що ще не всі ці норми стали чинними. Ну, я думаю, що великою мірою тут якраз цей застосунок «Резерв плюс» зіграв роль. Тобто багато людей почало оновлювати свої дані саме через цей застосунок, стало більше інформації. Ми там чули, що понад мільйон вже, значно більше мільйона людей оновили свої дані через цей застосунок «Резерв плюс». Тому ТЦК отримали більше інформації щодо людей і змогли активізувати ці процеси. А до того вони хіба не мали цієї інформації? Ну, ми ж бачимо, що були величезні черги в ТЦК якраз щодо оновлення даних там, і на повістки люди не реагували, і там були труднощі з тим, щоб ці дані зібрати. Тут застосунок. Люди почали в ньому реєструватися, оновлювати свої дані. Інформації стало більше, і відповідно завдяки цій інформації, очевидно, ТЦК почали працювати більш ефективно. Ми можемо говорити також про те, що більш-менш плавно весь цей процес оновлення даних відбувається, чи не так? Тому що прогнози були як оптимістичні, так і не дуже, про те, що мільйони людей не зможуть, не встигнуть оновити ці дані впродовж 2 місяців. Відповідно, доведеться цей термін продовжувати. Чи все-таки нема таких підстав? Ну, я чув про те, що начебто якийсь законопроект був введений в Верховну Раду з метою і з пропозицією продовжити на 150 днів, якщо мені пам'ять не зраджує, процедуру реєстрації, значить, оновлення даних. Які там останні були цифри? Там 1,5 мільйона людей через застосунок оновилися, якщо так, десь приблизно в такому дусі. Ну, думаю, що мають встигнути, ще часу багато, більше ніж місяць. Так, до 18-го, якщо не помиляюся, липня. Так. Більше ніж місяць, думаю, що час є, я думаю, що все буде більш-менш стабільно в цьому плані. Сполучені Штати. Адміністрація президента Джо Байдена зняла заборону на постачання зброї 12-й бригаді спеціального призначення Азов Національної гвардії. Нарешті це сталося, тому що це було дуже дивно, коли Азов не міг отримувати жодну допомогу з-за кордону, все через якісь дивні насправді прецеденти, звинувачення у ксенофобії і всьому іншому. А чому так довго тривав цей процес, на вашу думку, і чи зрештою ця проблема принаймні на цьому етапі вирішена? Ну, якщо я не помиляюсь, ця заборона була запроваджена у 2017 році. Тобто 7 років ця заборона тривала. Вона була, знаєте, такою темою для обговорення у російських пабліках різних, тобто вони про це зазначали. І там ще ООН якимось чином було навіть, значить, залучено до цих процесів, тобто там вони побачили порушення норм гуманітарного права. Взагалі, як будь-яке рішення, можна дуже швидко ввести якусь заборону, а потім дуже важко її зняти. Я думаю, що це якраз така ситуація була, що швидко її ввели, побачивши там або припустивши, що там певні засновники Азову, вони висловлюють або притримуються російських, значить, поглядів, ксенофобських поглядів, там ультранаціоналістичних і так далі. А потім спробують це зняти. Ну, нарешті зняли. І це дуже добре, це можна привітати азовців, значить, з цим рішенням, оскільки тепер вони будуть отримувати сучасну американську зброю, зможуть більш ефективно виконувати свої завдання. Ми знаємо про те, що азовці – це дуже мотивовані люди, можливо, одні з немотивованіших бійців в складі Сил оборони України. Тому це, безперечно, піде їм на користь. І ще одне запитання про Білорусь у мене є. Тамтешній міністр оборони з прізвищем Хрінін, зробив заяву, що його країна долучилася до другого етапу російських військових навчань з застосуванням нестратегічної ядерної зброї. Що зараз у Білорусі відбувається, власне? Ну, ми зараз знаємо про те, що Російська Федерація проводить навчання з використанням тактичної ядерної зброї. Тобто для того, щоб було більш зрозуміло, нестратегічна – це тактична ядерна зброя.
А вона може базуватися, зокрема, на пускових установках «Іскандер». Пускові установки «Іскандер» є в розпорядженні Білорусі. Ми пам'ятаємо про те, що Білорусь дуже хвалилася тим, що вона отримала ядерну зброю від Російської Федерації. У мене є сумніви, що вона взагалі може нею оперувати, цією тактичною ядерною зброєю. Я думаю, що вона оперативно все одно буде, значить, керуватися з Москви. Ну, але так чи інакше. Ну, добре, вони вихваляються, вони хочуть, вони вважають, що наявність тактичної ядерної зброї робить Білорусь більш рукопожатною. Вони вважають, що це зробить Білорусь більш могутньою державою. Вони весь час підкреслюють, що вони співробітні з Російською Федерацією. Весь час вони підкреслюють, що вони підтримують Російську Федерацію. І будуть це робити, і будуть вони весь час таким чином, значить, йти в фарватері російської політики, аби не вступати в пряму війну з Україною. От вони цього дуже не хочуть. Хоча от певні, скажімо так, провокації, в тому числі і по відношенню до країн-членів НАТО, Балтії чи Польщі, от від них можна очікувати. Ми зараз чуємо весь час про те, що, знову ж таки, там міграційні рухи починаються на кордоні з Білоруссю, з Польщею, зокрема, як це було наприкінці 2021 року. Ще одне цікаве питання, про яке насправді мало зараз мовиться в медіах, і це правильно. Дві новини озвучу. Фінляндія передала Україні засекречену зброю, новий тип засекреченої зброї. Інформацію підтвердив начальник озброєння Сил оборони Фінляндії Мікко Хайсканен. Звісно, що він не озвучив, про що йдеться, які одиниці, які найменування. Також медіа пишуть про те, що ми отримали схожу зброю, тобто теж засекречену, від Швеції. І, власне, зараз йдуть певні випробувальні періоди. Я не питаю вас про найменування, це зрозуміло. Я питаю про інше. Це, здається, така взаємовигідна допомога. Тобто Україна отримує надсучасну зброю, а, відповідно, наші партнери отримують, так би мовити, перші дані про її результативність. Десь така логіка такої співпраці і про використання, власне, в реальних бойових умовах того чи іншого озброєння, найменування. Абсолютно точно. Тобто є дослідження, є розробки певних типів озброєння, які є новітніми. Ці типи озброєння треба випробувати. А де краще випробувати, як не в бойових умовах? На превеликий жаль, ми зараз полігон для випробування певних типів озброєнь. Так сталося через те, що Російська Федерація намагається нас завоювати. І наші партнери, перед тим, як допомогти нам з озброєнням, вони його випробовують якраз в реальній бойовій обстановці. Тобто ви тут абсолютно маєте рацію, це взаємовигідне співробітництво. Ну, але те, що ми стали полігоном, це добре для нас чи погано, власне. Я розумію, які це наслідки має для країни, але зрештою те, що ми отримуємо цю сучасну зброю в тих умовах, які були, я не знаю, наскільки ми спроможні були самі розробити той чи інший вид озброєння, найменування чи таке інше. Ну, те, що ми отримуємо допомогу від наших партнерів, в тому числі і щодо нових типів озброєнь, це дуже добре. Те, що вони нас підтримують, і особливо це робить Швеція, ми знаємо, це робить Фінляндія, тобто скандинавські країни дуже прихильні до нас. Але в загальному сенсі, так, я думаю, що ми з вами погодилися б з тим, щоб краще нам таким полігоном не ставати. Так, це 100%. Дякую дуже за відповіді. Військовий глядач Денис Попович з нами був на зв'язку. Говорили ми про ситуацію воєнну. Нагадаю, що проєкт «Ресурс Deep State» повідомляє про нібито захоплення села Іванівське на Донеччині росіянами. Йдеться про Часовоярівський напрямок, але поки що я не знайшов офіційного підтвердження на ресурсах Генерального штабу чи Сил оборони про цю інформацію. Тому чекаємо або підтвердження, або спростування цієї інформації. Цей напрямок є одним з найгарячіших на лінії фронту. Повернемося вже з новинами о 10:00, не пропустіть.